Стихійні ринки у Черкасах таки узаконили. Виконавчий комітет ухвалив рішення про облаштування ярмарок у місцях, де досі велася стихійна торгівля. Усього міська влада узаконила 8 стихійних ринків. Подекуди місця для торгівлі трохи попереносили. Так, на площі 700-річчя відтепер ярмарок розташовуватиметься по вулиці Добровольського не на тротуарі, а перед будівлею «Черкаси-ГАЗ». Тут уже уклали близько 70 договорів із підприємцями. Планується, що за день торгівлі вони будуть платити місту майже 8 гривень за метр. Там іде торгівля, ніхто не заважає. Ми зараз розпорядилися, щоб там була лабораторія на території комунального ринку, там процес іде.